глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Змінити думку російського суспільства щодо вторгнення в Україну вже практично неможливо. Воно живе геть іншою реальністю. Про це в етері громадське розповів директор Інституту постінформаційного суспільства Дмитро Золотухін. Експерт пояснив, що в Росії настільки велика підтримка війни з Україною серед населення, тому що фактично воно є тоталітарною сектою, яка звикла довіряти одному лідеру. Винятком був лише короткий період у 90-х роках. Люди обмінюють відчуття своєї власної безпеки на індульгенцію тій людині, яку цю безпеку нібито забезпечує. Насправді жодної безпеки немає. Це все психотерапія, яка відбувається з боку Володимира Путіна та його медіа, сказав Золотухін. І додав, що коли таке суспільство починає відчувати певну загрозу, то починає очікувати від лідера заспокоєння, що безпеці нічого не загрожує. Водночас Путін це заспокоєння росіянам намагається дати. Це тоталітарна секта, з якою розмовляти критичними аргументами немає жодного сенсу, каже експерт. За його словами, боротися з дезінформацією в Росії вже неефективно, сприйняття реальності там зовсім інакше. Однак Золотухін віддав належне українським інформаційним волонтерам, які на початку вторгнення своїми діями змусили російську владу заблокувати ледь не всі доступні джерела інформації. За словами експерта, сподіватися також не варто і на масове повстання російського суспільства проти влади та на критику Кремля з боку російських зірок, успішність яких цілком залежить від лояльності до влади. Єдина аудиторія, до якої можна звертатися – це середня ланка політиків. Це люди, які трошки вкрали з бюджету, в них є підтримка в регіонах, підтримка підприємств, які їм дають можливість реалізувати тендери, закупівлі, трошки відкатують їм гроші за ті тендери. Для цих людей все життя закінчилось, майбутнього не існує, зазначив Золотухін. Золотухін прокоментував інформацію про зникнення міністра оборони Сергія Шойгу, якого не було в інформаційному просторі вже 12 днів. Експерт пояснив, що Шойгу упродовж останніх років став найближчим другом Володимира Путіна. Водночас саме міністр оборони був головним керівником, який доповідав президенту план вторгнення в Україну і переконав його, що цей план вдасться легко реалізувати. Цього не сталося. Відповідно, коли в тебе народжується відчуття, що тебе обманула і накрутила найближча людина, то що ж тоді очікувати від тих, хто не настільки близький, сказав Золотухін. Експерт наголосив, що точно нам наразі невідомо, чому Шойгу зник з інформаційного простору, однак стверджує, що розкол серед російських еліт є. Він зазначає, що в Росії не очікували настільки узгоджених дій Європи щодо всіх галузей економіки Росії та стільки жертв серед окупантів. Відповідно, можна обережно зробити гіпотезу, що найближча людина до Володимира Путіна його просто обманула, і через це Путін на цю людину ображений, каже експерт. До зустрічі! Глядачі, ви стоїмо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!